Хто опікуватиметься справами щодо масових убивств під час Революції Гідності, які зараз передають Державному бюро розслідувань? Про це родичі загиблих хотіли довідатися безпосередньо у слідчих, які вивчають матеріали цих трагічних подій. Що вони почули, розкаже Геннадій Вівденко. Чергова зустріч слідчих прокуратури та Державного бюро розслідувань із родичами загиблих під час Революції Гідності має відбутися тут, в Українському домі. Зовсім поруч вулиця Інститутська, де була максимальна кількість жертв під час Революції Гідності. А також вулиця Грушевського, де також вирували трагічні події шестирічної давнини. На зустрічі з родичами загиблих активістів Євромайдану очікували генерального прокурора Руслана Рябошапку. Та замість нього прибуло кілька слідчих, які опікуються цією справою. Вони одразу поспішили запевнити, робота триває, і попросили не зважати на інформаційні фейки, зокрема і з боку Росії, буцімто розслідування гальмують. Я можу тільки порадити поменше взагалі звертати увагу на те, що там кажуть що там кажуть високопосадовці Російської Федерації. Задача лише одна – логічне завершення цих проваджень, вироки по них. Зараз справи Євромайдану прокуратура передає в Державне бюро розслідувань. Це, за словами слідчих, 4,5 тисячі томів. Група з розслідування, а це 30 людей, уже отримала кабінети і офісну техніку. За місяць уже кілька справ щодо звинувачених там направили в суд, винесли кілька підозр. Утім, дружина загиблого Віктора Швеця одразу зауважує, за роки вже знищено багато речових доказів. Не відбулися слідчі експерименти по вулиці Інститутській. Вона руйнується, знищується бруківка. Заплановано вирізати весь схил, на якому знаходиться годинник, по якому лізли поранені і вбивали їх на цьому місці. Слідчі запевняють, прокуратура і суд уже заборонили подібні дії. Вся вулиця Інститутка і ці земельні ділянки, які знаходяться на вулиці Інститутки, поставлено, арештовано в межах кримінального провадження. Визнано речовим доказом, та будь-які заборони, зміни, бурківки, будівлі там заборонено. Найкривавіші події в урядовому кварталі відбулися майже 6 років тому, 18-20 лютого 2014-го. Загалом під час Революції Гідності загинуло 104 активісти Майдану, яких назвали «Небесною сотнею». Мати загиблого Олександра вже який рік чекає покарання винуватців загибелі сина. Каже, після чергової зустрічі зі слідчими ясності досі нема. Наразі те, що мене цікавить, ще буде. Ще не всі слідчі дії пройшли по моєму сину. Там є деякі питання по Інститутській, і тому я надіюсь, що це буде продовжуватися. Ну, а як воно там буде виглядати, побачимо. Поки що я не знаю, хто в мене буде ще слідчий. Останні лише беруться за вивчення матеріалів розслідування. Представники прокуратури і ДБР попередили, що працюватимуть не швидко, але ретельно, щоб винуватці розстрілів не змогли потім у суді знайти підстав для виправдання. Геннадій Вівденко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».